Київ від снігу прибирають у борг. Гроші на це з'являться лише після Нового року. Про це в ефірі одного з національних каналів заявив голова КМДА Олександр Попов. Чому саме в бюджеті утворилася дірка, адже сніг випадає щороку, його обов'язково треба прибирати, чиновник не уточнив. Раніше в столиці оголосили тимчасову надзвичайну ситуацію природного масштабу. З початку тижня на дорогах 10-бальні затори. Водночас влада погрожує штрафами тим підприємствам, які не прибиратимуть снігу перед своїми офісами. Тим часом снігопади в Києві вже побили рекордні показники за останні 130 років. Такої кількості опадів не було від початку метеоспостережень з 1881 року.